справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю! Це тернопільська погода. 8 серпня – День пам'яті Мойсея Угрина, ченця Києво-Печерського монастиря. У наших пращурів цей день був часом для збору трав у лікарських цілях. А якщо до погоди на 8 серпня у місті та області, дивіться вже за мить. Прогноз погоди на 8 серпня. Область – мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці – слабкий туман. Температура повітря вночі – 12-17 градусів тепла. Вдень – 25-30 градусів тепла. Місто. Мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 13-15 градусів тепла. Вдень 25-27 градусів тепла. Серпня – всесвітній день кішок. Тож вітаємо усіх любителів кішок. Бажаємо, щоб ваші домашні улюбленці завжди були здорові, ситі та доглянуті. З вами була Тетяна Скиба. До нових зустрічей на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.